Друзі, всім привіт! А ось і обіцяна мною частина 2, власне, сама подорож і саме перебування в Шарм-ель-Шейху. Якось так вийшло, що ця частина дуже велика і, можливо, навіть варто було розбити її на кілька невеличких частинок. Але вже так вийшло, що я змонтувала одне суцільне відео, отже, будь ласка, потерпіть мене. І заодно заздалегідь прошу вибачення за шум в динаміках, якщо раптом появляться на екрані не зовсім одягнуті люди, все-таки пляж, море. Отже, давайте дивитись разом. А тут поки що кадри неба над Жешовом і далі, десь, напевно, над Середземним морем, а вже тут момент приземлення. Вечірній Шарм-ель-Шейх, година приблизно 9. До речі, Єгипет і Україна в одному часовому поясі. Якось так вийшло, що туди і назад летіли ми українським боїнгом, де зустрічав нас український екіпаж, що дуже приємно. А це уже наступний ранок, де ми відпочилі, бадьорі, йдемо снідати і знайомитися із нашим готелем, а також із морем. Ми зупинилися в готелі на Мабей Променад, друга лінія від берега моря. Наш номер знаходився трохи віддалік від головного корпусу, але зато біля нас було дуже гарно тихо і знаходився окремий басейн. Що ж ти так мордуєш, той лаєм? В готелі дуже смачна випічка, особливо булочки-круасани, а серед десертів найсмачнішими були їхні традиційні солодощі. А ввечері ми зібралися відвідати дуже модний район в Шарм-ель-Шейху – Сохо-сквер. Чоловік уже був там раніше, кілька років тому, і сказав, що варто його відвідати, отже цього вечора він нам проводить екскурсію. Тільки гляньте, там на горизонті відніються Сінайські гори. Напевне, сміло можна сказати, що весь Шарм-ель-Шейх – це суцільні готелі. Їх тут дуже багато на кожному кроці. І вони всі прямо один наперед одного намагаються чимось вразити туристів. Наша відпустка припала на середину вересня, і всі дні, поки ми були там, температура трималася приблизно біля 36 градусів Цельсія. І навіть зараз, пізній вечір і навіть ніч, на вулиці дуже тепло, навіть парко. За весь цей час на небі ми не бачили жодної хмаринки, але за рахунок того, що немає такої високої вологості повітря, як в нас, ця жара є приємною. А ось і сам район Сохо, тобто вхід до нього. І далі будьте готові до того, що потрібно пройти рамку металошукача. Цей модний район славиться величезною кількістю різних модних бутіків, величезну кількість фотозон, на його території також мають виходи готелі, дуже багато різних закладів, де можна повечеряти, випити чогось. І до того ж тут повно різної ілюмінації і прекрасного освітлення. А попереду музичний фонтан, і ми встигли прийти якраз вчасно. Hallelujah.
علشانه عكس على زمان علمت اكس ولو عايش وياك حاسها دي احلى حياه باتوا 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 من عينيهم وسعوا فيني قلبي جاب من اسمي وخلاص مسلم لي Район виглядає дуже сучасним, і тут є дуже багато відпочиваючих. По дорозі прогулюючись, ми зустрічали найрізноманітніші мови і людей різних національностей. Ей! Маленька! Ах, яка кицька! А ну дивись сюди. Дівчулька. А уже пізно ввечері, повертаючись, ми біля стін готелю побачили лелеку. Можливо, це навіть український лелека. Кожний наш ранок починався ось таким ось дуже смачним сніданком. Далі ми йшли на море, а вже в обід, коли піднімалася сильна спека, ми ховалися або в затінку парасолік біля басейну, або в своєму номері. А на вечір знов потрібно було кудись іти гуляти, інакше все оце саме не подивиться. Цього разу ми досліджуємо досить великий ринок поблизу нашого готелю. Дуже зручно, що ми можемо прийти сюди пішки і не потрібно набиратися таксі або рейсовими автобусами. Ці слоники більші брали чи менші, ніж менші? Кружечки. Привіт. Дуже гарні. А по чому такі? How much? Зі всіма продавцями дуже легко порозумітися, оскільки всі вони чудово знають російську і розуміють українською. Багато слів українською знають, що дуже приємно. Ми ж розмовляли виключно українською або англійською. Кіцуня! Маленька! Дівчинка, ну не бійся! Кицька! Ой! Надо нюхать можно. Надо $2. А я після всього чую який евкаліпт. Давайте смачний. А тут нас пригощали дуже смачним чаєм каркаде, а також дали спробувати евкаліптових кристалів. А тут ми вирішили купити манго, і поки нам все зважують, розглядаємо місцеві спеції.
А це вже інший день і попереду велика пригода. Ми виходимо в відкрите море і будемо займатися дайвінгом. Всі наші екскурсії ми замовляли не в нашого туроператора, а чоловік домовлявся із екскурсоводами з пляжу. Так виходить значно дешевше. Наша яхта називається Омар-4. Поки все вантажиться на борт, ми помаленьку збираємось виходити у відкрите море. Отже, Червоне море, а на горизонті Сінайські гори. Наша яхта відпливає однією із перших, а за нею випливуть всі решта. Отже, що вам потрібно знати, збираючись на таку екскурсію? Зразу вдягайте купальник, а поверх вдягайте якийсь зручний одяг, в якому ви будете в дорозі і на самій яхті. Можете також взяти змінний одяг, щоб вам було сухо. Обов'язково беріть із собою рушники, і для цього чудово підійдуть пляжні рушники із вашого готелю. Ще вам обов'язково потрібен головний убір, окуляри і також зручне пляжне взуття. На борту є вода і їжа, отже вам нічого такого з собою брати не потрібно. Маски, ласти і рятувальні жилети вам запропонують на борту, але наступного разу, відправляючись в подібну поїздку, я би обов'язково взяла свою маску. انت حد ما عندوش قلب ارمي لي العشرة دي على جنب ده انت نص كلامك كذب نكذب بقى وعطل حوارات انت مالكش Червоне море прекрасне. Я завжди собі думала, що я люблю зелені пейзажі. Але ось краєвиди – це просто щось неймовірне. Десь там на горизонті Сінайські гори і десь серед них гора Мойсея, а саме гора Сінай. От би точно знати, де саме вона. У відкритому морі дуже вітряно, але вітер цей приємний і теплий. Все, чоловік пішов під воду. Сказати, що дайвінг мені сподобався, це нічого не сказати. Під водою просто прекрасний риф і море риб. Всі наші яхти на момент дайвінгу з'єднуються ось так ось між собою по кілька штук. Всі бажаючі на нашій яхті вже закінчили пірнати, і ми продовжуємо рухатись далі, оскільки попереду у нас ще запланована висадка на Білий острів. Це є невеликий кораловий острів, до нього потрібно добиратися в брід, отже, телефон з собою брати не дуже доцільно з питань безпеки.
Уже кілька днів по тому чоловік придбав на пляжі чехол для телефону прозорий, щоб можна було знімати під водою. На жаль, тут у нас такого чохла немає, так що маємо, що маємо. А ось і цей острів. І тут дуже важлива порада, вам обов'язково потрібно із собою мати коралки, або іншими словами тапочки для коралів, щоб не пошкодити ваші ноги. На острові немає нічого, тільки пісок, вода і уламки коралів, які добряче дряпають. Але якщо ви будете мати з собою ще телефон із прозорим чохлом, то ви наробите таких класних фотографій. Одним словом, не забудьте все це. Ми вже пообідали на яхті і повертаємось назад. Перед заходом в бухту в нас ще є можливість разок поплавати із масками. Трішки опушається, не можна попливати. Це пляж біля нашого готелю. Признаюсь чесно, за всі ці дні я плавати так і не навчилася, зато із маскою я дуже спокійно почуваюсь на воді і навіть можу сміло запливати на глибину. Он там вдалині із маскою і позиченими в друзів нарукавниками плаває моя сестра, а десь неподалік провіряє і тестує нову маску чоловік. Біля берега плаває дуже гарна рибка. Це насправді рибка-хірург, розказали відпочиваючі. Ось таких ось рибок є близько 80 видів в океані. І з однією з таких рибок ви точно знайомі, це рибка Дорі із мультику Немо. Отже, ця рибка не просто красива, а ще й небезпечна, оскільки біля хвостових плавників в неї є ось такі ось оранжеві шипи. Якщо рибка відчуває небезпеку, вона цими шипами може вам так порізати ногу, що доведеться накладати шви. Отже, знайомтеся з цією рибкою і будьте обережні. А ось тут мій відважний чоловік топить свій телефон в щойно купленому прозорому чохлі для підводної зйомки. Як бачите, якість зображення не дуже гарна, телефон постійно фокусується на чомусь, і колір насправді не завжди відповідає дійсності, іноді він віддає такими зеленими переливами, а іноді справді такими голубими, якими вони є наяву. Я трохи побоялася плавати отак зі своїм телефоном, і чоловік зробив це для мене. Він вирішив познімати для мене рибок. Насправді кожного ранку ми ось так ось плавали із своїми масками. Зранку вода дуже чиста і прозора, і рибки всі гарно плавають дуже близько біля поверхні. Крім того, навіть на невеличкій глибині є дуже красиві рифи. А от уже після обіду вода стає зовсім іншою, більш каламутнішою, і рибок практично немає у воді.
Сьогодні ввечері у нас виїзд в старе місто. На вулиці дуже жарко, і якщо переглянутись, а на камері зараз цього аж ніяк не видно, то кругом проведена дуже серйозна зрошувальна система. І без ось цього ось постійного поливу і зрошення ці пальми, напевне, не витримали б і дня. І все кругом поглинула б пустеля. А це вже ринок у старій частині міста. Тут всюди також дуже гарно, але найкрасивішою є ось ця ось мечеть Аль-Сахаба. Тут також проходять чудові екскурсії, і ми чули відгуки, що всередині дуже гарно, але ми приїхали увечері якраз напередодні намазу, а під час молитви екскурсії не проводять. أشهد أن لا إله. Продають, якщо не можна вивезти. Це я тут возмущаюся, що продають дуже гарні ракушки, а вивозити ракушки і корали суворо заборонено. За таке страшне порушення, що в очах єгиптян вважається розкраданням їхньої культурної спадщини, можна навіть загриміти в місцеву в'язницю. А тут я не колечком своїм хвалюся, а просто хочу показати розмір риби. А це вже зовсім інший день, післяобідня пора, і ми збираємось на екскурсію в гори, а саме кататимемось на квадроциклах. І ось, як ви бачите, території, он там, за зеленою огорожею, там, де не проведене ніяке зрошення, там абсолютно пустелі і пісок, нічого не родить і нічого живого немає. Тут довкола, насправді, також дуже багато будівництва, дуже великі території загороджені під нові готелі, і вже через кілька років, напевне, тут все знову дуже сильно поміняється. Сонце помаленько заходить за обрій, і схоже, що ми кататимемось в сутінках. Високі гори горі. Італійці в нашому мікроавтобусі дуже раділи цій італійській пісенці. На
Наш мікроавтобус позбирав всіх бажаючих на цю екскурсію сусідні готелі, і ми знову проїжджаємо мимо нашого готелю. Арабика. Вау! Все дуже гарно організовано. Спершу вам гарно зав'яжуть арафатку, щоб пісок не летів в очі, покажуть вам вашу машинку і навчуть нею керувати. На зупинці поближче до гір місцеві діти будуть вам продавати все, що завгодно – воду, браслети. Так що беріть з собою дрібні гроші, бо ваше серце точно розтане від цих милих, щирих дитячих очей. Саме водіння серед всіх цих пісків дуже класне, але я не знімала нічого, оскільки навіть би і не вийшло знімати. After three, we would say shout together, faster and strong. Short name. Don't say shout. No, shout like that. Okay. Anche mani così, per favore. Si rukutak. Your hand like that, please. بعد ثلاثة نقول shout. مع العرب. يلا. Pronti? Dove? Ready? Spokojna.
Yeah. 1, 2, 3. Shout! Степан! Ребята. Мешаю грубо начало. Сейчас работа. Пожалуйста. Еще раз. Again. Анкура. 1, 2, 3. Shout! Krishna. Send. Okay. اسمك ايه؟ Уже добряче стемніло, і тут ми зупинилися на привал у Будуїнському селищі. Тут можна придбати прикраси, покататися на верблюдах, а місцеві діти пригостять вас дуже смачним, теплим, солодким чаєм. Thank you. Так інтересно. Золотко. Куди ж нас ведуть? Верблюди. А добре. А нам не скажуть, що ви зняти з верблюда, то треба гроші платити. Ох! Який ти гарний! З верблюдами все сталося дуже швидко, але це також незабутній досвід. І отже, беріть з собою дрібні гроші, тому що без $1 з верблюда ви не злізете. Я, звичайно, трохи прижартовую, але є в цьому велика доля правди. Це чийсь заробіток, таке життя. Це вже дорога додому після катання на квадроциклах. Ніхто ніде не був загублений в пустелі, все обійшлося дуже добре, і мої хвилювання щодо того, що я можу когось роздавити, придушити чи наїхати на когось, на щастя, не справдилися. Все було дуже добре. Ось такий у нас вийшов дуже цікавий, класний відпочинок в Шарм-ель-Шейху. І цього разу я вже знімаю майже останні кадри, коли ми в аеропорту чекаємо на виліт. З сестрами я побачила момент, коли якраз наші валізи дуже обережно завантажували в літак. На борту літака Boeing 757 авіакомпанії Skyline Express, що виконує рейс. Повертались ми додому тим же ж самим літаком, також із українською командою. Пані та панове, просимо вас застебнути ремень безпеки, закріпити столики, встановити спинки крісел вертикально, підлокітника горизонтально, відкрити сонцезахисні шторки ілюмінаторів, вимкнути всі електронні прилади та мобільні телефони. Дякуємо за увагу, бажаємо приємного польоту.
Наскільки гарна земля, якби ж тільки знати, де саме ми пролітаємо. Можливо, саме там багато років тому якраз і проходив єврейський народ. Наскільки ж це було насправді непросто подолати цю пустелю. А Польща зустріла нас прохолодною дощовою погодою і ось таким ось хмарним небом. Але наскільки ж приємно повертатися додому, навіть після такого гарного відпочинку. Друзі, щасливо вам і до нових зустрічей!